шийку ближче. Добре. Лікарі вимірюють температуру, тиск та перевіряють рівень гемоглобіну. Це лише частина обстеження, що проходять люди перед здачею крові. Інна на такому медогляді вже у восьме. Каже, вирішила стати донором ще до початку Великої війни, бо має рідкісну групу – четверту позитивну. Ну, це мінімальне, що я можу зробити, як допомога для людей. Кров – це дорогоцінна речовина, яку ми один одному можемо передати і не зберегти інколи життя. А війна – так взагалі. Інна розповідає, нічого складного у донорстві немає. Головне – слідкувати за своїм самопочуттям та правильно підготуватися до процедури. Обов'язково при цим має бути дієта, це однозначно. От. Мій особистий такий, знаєте, лайфхак, то я зрання обов'язково п'ю солодкий чай. Я не дуже люблю солодкі напої, але зранку обов'язково п'ю. От. Ну і після цього з гарним настроєм йдемо сюди. Не вперше приходить здавати кров і Олена. До цієї справи вона долучилась ще у студентські роки. Каже, допомога іншим надихає її і далі робити добро. Для мене взагалі почуття такі трошки підвищені, тому що, знаєте, це якийсь такий крок, ніби як твоя особиста маленька перемога, що ти наважився і зробив. У мене перша негативна, а значить, я можу комусь допомогти, і це просто надихає. Медики кажуть, наразі крові та її компонентів вистачає, але вони завжди потрібні, особливо під час війни. Тож донорам у службі крові завжди раді. Зараз в пріоритеті люди з негативним резус-фактором, але важливі всі групи. Нам би дуже хотілося, щоб люди приходили первинні, особливо молодіжний контингент, щоб люди приходили в центр крові не тоді, коли їх попросили родичі і знайомі, а щоб вони це приходили просто так, виконати свій громадський обов'язок. Тим, хто збирається здавати кров уперше, терапевти нагадують, донором може бути тільки цілком здорова людина. Є ряд захворювань серйозних, таких як бронхіальна астма, там, виразкова хвороба, гепатити, ну, ряд інших, з якими здавати людина не може взагалі. Також не можна здавати кров людям, які мають вагу менше 50 кілограмів, мають низький гемоглобін або проблеми із тиском. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».